Святиням Єрусалиму закарпатські священники вклоняються вже не вперше. Паломницька поїздка вірників до святих місць відбулася цього року. Від гори Фавор, святої річки Йордан, гробниці Божої Матері до Гефсиманського саду, монастиря святої Марії Магдалини, місця Різдва Пресвятої Богородиці і до хресної дороги Спасителя на Голгофу. Християни не лише відвідали ці місця, а й мали можливість молитися за літургією на гробі Господньому в Єрусалимі, а також причаститися святих хрестових тайн. Також відбулася зустріч паломників, які представляли різні міста України та інші країни, з блаженнішим патріархом Єрусалимським і всієї Палестини Феофілом III. Ваше паломництво – це особливе благословення. І не лише для нашої церкви, а й для нашого народу. Те, що робить нашу землю святиною – це той факт, що Христос тут народився, творив свої дива. Його тут поховали, тут він і воскрес. З того часу ці місця стали святими. На думку блаженнішого патріарха, Єрусалим по праву вважають духовною столицею всього світу. Ці місця, без сумніву, джерело особливої благодаті та натхнення. Господь Бог привів вас сюди, щоб ви стали учасниками святого дійства, а також стали очевидцями важливих подій та передали цю благодать і духовний досвід іншим людям. Кожна молитва тут – це молитва у вашій церкві, у вашому храмі. Ви є свідками таїнств та усіх див Господніх. Протягом віків паломники можуть молитись в місцях, де відбулись найважливіші події. Ці місця намолені та по-справжньому особливі. Святий град Єрусалим завдяки своїй святості дарує людям віру. Вони отримують життєву ціль та розуміють, як потрапити в Царство Боже. Від патріарха вірники отримали благословення та особливі дари. Ваше перебування на святій землі підкреслює нашу духовну єдність. Хоч у кожного православного народу свої особливості, наша віра нероздільна. Паломники з України продовжують вклонятися численним святиням Палестини і відвідувати місця, пов'язані з земним життям Спасителя.